Пане Кулеба, ви слушно зауважили про те, що інтеграція до Північно-Атлантичного альянсу є стратегічною метою, визначеною Конституцією України. В той же час, як відомо, зараз в Лондоні проходить ювілейний саміт НАТО. І ми вже в студії згадували про те, що президент говорить про план для оборони Центральної і Східної Європи. Так? То у мене запитання відтак. Чому цього року і на цьому саміті представництво України є чи не найменшим? І склалося враження, що пан Пристайко фактично рятував ситуацію, коли востаннє заявив про те, що він їде на цей саміт. Чому на цей саміт не поїхав президент України для того, щоб представити цей план, про який ми говорили? Чому туди не поїхали ви? Можливо, інтеграція в альянс уже насправді не є стратегічною метою? Чи це просто так, щоб не дратувати російського президента за тиждень до нормандської зустрічі? Ну, запевняю вас, що я особисто не боюся нікого дратувати, ні російського президента, ні тих, хто довкола нього. І так само запевняю вас, що інтеграція до НАТО є не просто стратегічним завданням і стратегічною ціллю України, але й щоденною роботою сотень українських посадовців, політиків, які максимально сприяють цьому процесу. Щодо заходу НАТО, то йдеться про ювілейну зустріч лідерів країн-членів Альянсу. І між ними самими була досягнута домовленість, що це буде зустріч без держав-партнерів. Жодна держава, яка не є членом НАТО, для участі в цьому заході не запрошена. Паралельно з цим заходом відбувається конференція, яка не є частиною цієї зустрічі лідерів. Це просто конференція, в якій дійсно візьме участь міністр закордонних справ Грузії та міністр закордонних справ України. Але ані президент Зеленський, ані глава іншої держави-партнера НАТО не отримував навіть запрошення відвідати цей захід. Я переконаний, що якби таке запрошення було і формат був би інший, то президент би цей захід відвідав. Так само, як нещодавно він прийняв генерального секретаря НАТО і усю Північно-Атлантичну раду Альянсу тут, в Києві, і ми мали дуже змістовні зустрічі.